Радий вас вітати, брати та сестри. Я пастор Сергій Гриднів, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Важливо шукати та вірити в Божі обітниці, які записані в Святому Письмі. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого, як був я з Моїсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Звертаючись до нового лідера ізраїльського народу Ісуса Навіна, Господь дав обітницю, котра записана в книзі Ісуса Навіна, перший розділ, третій вірш. «Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам». Бог обіцяє Ісусові Навіну те саме, що обіцяв Моїсеєві. Його присутність і вірність у всіх аспектах їхнього життя та служіння. Хтось порахував, що в Біблії близько 6 тисяч обітниць Божих, проте працюватимуть у вашому житті тільки ті, в які ви вірите. Через Ісуса Христа даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Давайте знаходитиме Божі обітниці в Писанні та будемо вірити в них, і ми побачимо, як вони працюють у нашому житті. Амінь.